Усе про ліки, що їх застосовують у профілактиці та лікуванні COVID-19. Відтепер актуальна та достовірна інформація доступна на новому ресурсі від Міністерства охорони здоров'я України. Сайт, адресу якого ви зараз бачите на екрані, запустили 16 квітня. Його розробили за ініціативи Державного експертного центру МОЗ. Спеціалісти центру систематизували дані Всесвітньої організації охорони здоров'я та офіційних державних установ понад 50 країн світу. На сайті доступні 6 розділів за групами препаратів – антисептики, жарознижувальні препарати, противірусні засоби, антибіотики тощо. Крім того, ресурс збирає дані щодо побічних реакцій та відсутності ефективності ліків. У лікуванні ковіду є супровід лікарськими засобами пацієнтів з супутньою патологією. Це хворі, які мають цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Актуальним залишається в зв'язку з тривалістю епідемії і її протяжністю, яка сьогодні очікується, можливо, в межах 2 років, це і надання допомоги онкологічним хворим. Всю цю інформацію ви зможете у нас детально ознайомитись. Ми розраховуємо активно залучати всіх користувачів і професійних спеціалістів, і пацієнтів до доповнення цих даних і таким чином доповнення наших знань про ефективне лікування коронавірусної інфекції.